фото на пам'ять з добрими помислами. У Львові організували благочинну фотосушку, аби допомогти врятувати життя молодого письменника з лейкемією. Виручені кошти від продажу фото віддадуть на лікування Сашкові Семенову. Аби подолати страшну недугу, хлопці потрібно пересадити кістковий мозок від неродинного донора. Та ціна такої надскладної операції – 110 тисяч доларів. Купи фото, врятуй життя. З таким гаслом у центрі міста організували благочинну фотосушку, аби врятувати життя Сашка Семенова. У хлопця гостра лімфатична лейкемія. Перші симптоми почали з'являтися ще у лютому минулого року. Каже, спершу думав, що то грип. Та після консультації у лікаря дізнався, що в його організмі 94% ракових клітин. Я перший місяць взагалі не знав, що це за хвороба, з чим то їдять, а коли я почув, типу, що от там ти вийшов в ремісію, в тебе чиста кров, там немає тих ракових клітин, тих пластів, я думаю, блін, а що таке? У мене ж начебто не був рак. Та лімфобластний лейкоз – це все ж рак крові. Для одужання необхідно пересадити кістковий мозок. Втім, в Україні подібні операції не практикують. Та й ціна хірургічного втручання немала – 110 тисяч доларів. Дуже складно перебувати взагалі в соціумі, тому що мало хто розуміє, що це за хвороба. Деякі бояться навіть просто банально там сказати «Привіт, як в тебе справи?». От, а коли мої друзі дізналися дійсно, що потрібна сума така на операцію, то мені стало дуже приємно, тому що реально вони відгукнулася, ідея просто класна. Відтак близько 20 фотографів представили свої світлини для львів'ян, аби хоч і маленькими кроками, та все ж зібрати необхідну суму. Організатори кажуть, люди навіть з інших міст просили їх вислати певні світлини, а благочинні кошти переводили на карту. Ми колись робили таке на допомогу притулкам для собак. От, і це було досить таки успішно, тому подумала, що це було б прикольно. Тим більше, що я фотограф, в мене є своїх багато фотографій, які я могла би дати на продаж. І, в принципі, багато знайомих фотографів, яких я також запросила. Олена, хоча й не фотограф, та вирішила підтримати друга і не змогла оминути таку акцію. Я принесла фотографії, які я зробила кілька років назад в ЛКП «Лев». От, це такий притулок для собак. От, якщо ви можете глянути, ось саме ці фотографії я принесла. Допомогти зібрати необхідну суму коштів на операцію у Туреччині можете і ви, надіславши гроші на банківський рахунок, який бачите зараз на екрані. Номер карти Приватбанку 51 68 75 73 25 19 46 39. Одержувач Семенов Олександр. Валерія Паненко, Юрій Кісь. Правда тут.